У нас сьогодні було теж ще проведене засідання штабу по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Так? Нами було прийнято рекомендаційне рішення, а також ця проблема гостро піднімається весь час, нами обговорюється. Всі лікарі, які можуть перепрофілюватися зараз і надати непосильну допомогу, всі залучені. У нас нема такого, що лікарі йдуть за відпустку за свій кошт. Це безглуздо. Всі лікарі зараз на ціну золота. Ми навіть пробуємо дофінансувати з місцевих бюджетів, сьогодні було прийнято рішення про дофінансування заробітної плати лікарів в розмірі ще одного місячного фонду.